Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 11 листопада орієнтовно становлять: особового складу – близько 79 400 осіб ліквідовано, танків – 2814, бойових броньованих машин – 5696, артилерійських систем – 1817, РСЗВ – 393, засобів ППО – 205, літаків – 278, гелікоптерів – 261, автомобільної техніки та автоцистерн – 4259, кораблів-катерів – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1505, крилатих ракет – 399, спеціальна техніка – 159. Найбільших втрат ворог зазнав на Бахмутському напрямку. Дані уточнюються. Рухаємося тільки вперед. Слава Україні! Героям слава! Звільнено нашими силами оборони. Улюбайся, красиво, на вулицю не виходила цілий місяць були. Цілий місяць були у погрібі сиділи. А ну повертайтеся до тьоті Тані, а ну ви повертайтеся, і з квітами красиві такі. Це сльози радості і щастя. То воно саме тобі плацнає. Давайте всі разом заспіваємо гімн. Конечно, що ми? Луківна, заводь! Давайте. України до вас зайшли, як то кажуть, бригада з міста Кривий Ріг, 17 ОТБР, 1-й Совєтський батальйон. Ура! Слава! Ура! Слава! Слава Україні! Не вмерла Україна, ні слава, ні боя. Ще не врадя в Україні, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Т-90 танк, який була підбита наша піхота, ну а ми його беремо як очередний трофей. Ми його відновимо, і він продовжить вже служити українському народу і знищувати москалів. Просто коли, дивись, Макс. Коли тормозиш, помаленьку, щоб він тебе взадний. І зверху на башті, так? На башті. Я. Ти Мамі, ми за вами, якщо що.